Дитинство, як банально це не звучить, найкраща пора. Дитина пізнає навколишній світ, і дитячий садок є невід'ємною частиною соціалізації малюків. Але влаштувати малечу в дошкільний навчальний заклад не так вже й просто. Тож скільки доводиться викладати батькам за безтурботне дитинство своїх малюків? Це програма «Ракурс», і ми починаємо. Пані Марина оформила заявку в електронній черзі, коли її сину виповнився рік. Через рік після оформлення дівчина пішла у дошкільний навчальний заклад на прийом до завідувачки, аби перевірити, чи підійшла вже їх черга. Почала розговор, хто ви по професії, де працює муж. Потім так там розговор був ні о чому, я поняла, що треба її спросити. Как бы ни для кого не секрет, вступительные. Сколько вступительные. І ось тут почалося найцікавіше. Завідувачка провела для мами потенційного вихованця екскурсію навчальним закладом. При цьому наголошуючи, що все – від рушничка до меблів – було куплено батьками. З найбільших в лапках подарунків були холодильник від одного тата та ноутбук від двох мам. І спросила, скільки ви вже зібрали грошей на садик? Я кажу, ми не збирали. Я почала спрашивати, скільки треба. Вона, скільки у вас є? Я кажу, пару тисяч знайдемо. Вона сказала, одразу вже на цьому, можна сказати, розмова закінчилася. І я послухала це все, поняла, що нам цей садик просто не по карману. Тобто одразу після народження сина пані Марина з чоловіком мали вже відкладати гроші не на першочергові речі для малюка, а на дитячий садок. Зараз Марининому сину вже 4, його мама і досі у декретній відпустці. Адже потрапити в єдиний в їх мікрорайоні та від того майже приватний дитячий садок малюку так і не вдалося. Дивіться далі в програмі. Як зараз влаштовують дітей у дошкільні навчальні заклади та скільки вам доведеться викласти за цю добру волю завідуючих? Спробуємо розібратися, чому пані Марина не змогла влаштувати сина в дошкільний навчальний заклад. За офіційними даними управління освіти Миколаївської міської ради, в нашому місті зараз функціонує 90 дошкільних навчальних закладів. З них 11 приватних, 5 відомчих садочків, фінансуються державним підприємством «Зоря-Машпроект» та 74 дошкільних навчальних закладів комунальної форми власності, фінансуються з міського бюджету. В останніх на даний час виховується 16 511 малюків віком від 2 до 6 років. Цифри немалі, але, як свідчить приклад Марини, навіть такої кількості дитячих садків не вистачає для всіх охочих. У нас вони дійсно переповнені. Якщо говорити про перевантаженість наших дошкільних навчальних закладів, то вона дійсно існує. У нас на 100 місць 144-145 дітей. Це занадто великий показник. Нам дійсно не вистачає дошкільних навчальних закладів для того, щоб повною мірою 100% забезпечити всі потреби територіальної громади саме у дошкільній освіті. Найбільш проблемними в цьому аспекті є мікрорайони Промзона, Північний та Варварівка. Іначе влада намагається вирішити ці питання і навіть почали будувати новий дитячий садок у Північному. Та значних зрушень поки немає. І електронна черга вам не надто допоможе в цьому. До речі, про електронну чергу, що існує вже кілька років. Наче і задум гарний, і мало б протидіяти корупції та поборам в дошкільних навчальних закладах. А от і ні. Та ще ніяких гарантій не дає, що ваша дитина 100% потрапить у дитячий садок. Реєстрація зовсім не означає зарахування. Реєстрація зовсім не означає зарахування. Дуже прошу батьків уважно читати інструкцію щодо електронної реєстрації. Там прописано все покроково. Крок перший, крок другий, третій і таке інше. Навіть ми розмістили, які іноді трапляються помилки, на що батьки не звертають уваги, і зразу і надали відповіді. Як часто буває у різних сферах нашого життя, слово «просто» і тут не має свого прямого значення. Отже, аби зареєструвати свою дитину, вам треба вибрати з переліку державних дитячих садків той, що найбільше сподобався. Заповнити та відправити заявку на сайті електронної реєстрації до дошкільних навчальних закладів.
Через 10 днів ви маєте особисто відвідати обраний дошкільний навчальний заклад, аби перевірити, чи дійсно прийшла ваша заявка, подивитися на садок і, найголовніше, поспілкуватися з завідуючою. І ось тут вже і починається боротьба в лапках з корупцією, з якою стикнулася наша героїня Марина. Завідувачки залишають за собою право обрати, діткам яких батьків займатися в їх дитячих садках, а яким сидіти вдома з мамами, татами та бабусями. Ні для кого не секрет, що людина, що відстояла в черзі і по електронній черзі має право вступити в сад, все одно їй озвучуються якісь вступні суми, вступні внески. Ці суми сягають, ну, на моїй пам'яті, там, з того, що я знаю, максимально це було 300 євро. Ну, це... А взагалі ці суми 2-3 тисячі гривні, вони озвучуються як благодійний внесок. Цікава благодійність, тобто ти даєш не скільки ти можеш, а скільки тобі сказали. Це радше схоже на здирництво, аніж на благодійність. Дивіться далі в програмі «Експеримент нашого каналу». Які дитячі садки готові прийняти вашу дитину всередині навчального року? Наша колега Віолета Арутюнян погодилась зіграти молоду маму, яку терміново викликають на роботу, а трирічну дитину залишити немає з ким. Тому просто вкрай необхідно терміново влаштувати неіснуючого синочка у дитячий садок. Отже, першим в поле нашого зору потрапив садочок номер 132 «Казка», що у Корабельному районі. Я бы хотела ребенка в садик устроить. К кому могу обратиться? Только к заведующей, да? Только к заведующей. А вы? Запишитесь на электронную почту. Там мне бы посоветоваться с... А нет ее. Когда она будет, я подскажу. В которое половине лучше приехать? Я так поняла, в обед уже не бывает. Все. Нет, она бывает, она и была еще. Вот, недавно только уехала. Ми двічі їздили в цей дошкільний навчальний заклад, та натрапити на завідуючу, Жук Наталію Іванівну, нам так і не вдалося. Наступним став 140-й дитячий садок. За інформацією управління освіти, він повернувся у міське підпорядкування 9 років тому. Один з прикладів сучасного дитячого садка. Яскравий та оригінальний. Але і тут нам не пощастило. Навіть знімати в приміщенні не дозволили. Наталя Івановна сказала, ми городський дитячий сад, і нам треба з управлінням образування все рішити. Ага. Просто так ми теж не можемо. Далі ми рушили ближче до центру міста. У дитячому садку номер 20 «Юний Чорноморець» завідувачка Олена Віталівна Осипова поїхала у справах майже перед нашим носом. Здравствуйте. А не подскажете, где могу заведующую найти? Уже не найдете. Уехала? Только уехала. Только что? Ну, а с кем я могу пообщаться по поводу ребенка в садик? Ну, наверное, только заведующая. А когда можно подъехать? В какие дни, например? Ну, это, наверное, с понедельника. А во сколько, скажите, прошу, я подъеду? Ну, она в 9 часов, 8:30 здесь всегда есть. В своєму експерименті ми дісталися славнозвісної промзони, де на кілька кілометрів квадратних працюють лише три дитячі садки. І у сумнозвісному 66-му ми дізналися багато цікавого. По-перше, пошук входу став справжнім квестом. Далі більше. Завідуюча, як нам і розповідала пані Марина, розпочала розмову з «Чи є чоловік? А де ви обидва працюєте?». Потім від керівниці садка поступила неочікувана заява. Ви сад україномовний, ви чуєте, як я говорю? Так, да, чую. Іншого вони... Ні, дитина в нас теж може говорити і російською, і українською. Може, і хоче, і ми хочемо, і не хочемо. Вона подивилася на мою національність, а це видно, що я не українка. І вона мені навіть не натякнула, а прямо сказала, що у нас україномовний дитячий садок, і ми розмовляємо тут українською. Тож я можу заявити, що там є нахили расизму, бо мені зауважили на мою національність і на мою мову. Та все ж історія з батьками, які працюють у зерновій компанії, зіграла свою роль. Адже після 10 хвилин розмови завідуюча пообіцяла пошукати дитині місце у своєму садку. Я не проти вам віддати місце. Ми що не тримаємо і не продаємо. Ви просто батьківський комітет заплатите або щось купите. А скільки це? Ну скільки вам не жалко? Ну, така різниця дуже багата, скільки треба. Ні, у нас немає стільки треба. У нас люди купляють там. Є багаті, купили вдвох, склалися на двох.
Є люди, які бідні, вони здали батьківський комітет там 2000. Ну, до Нового року можна буде оформити ребенка? Да, можете оформити. Ось так от легко за ноутбук, холодильник чи вікно ваша дитина зможе потрапити у дитячий садок. І з цього тільки починається життя вашої дитини в садочку. Далі батьки перетворюються на дійну корову для керівництва дошкільного навчального закладу. І це попри постійні запевнення наших можновладців, що побори в школах та садках відмінили. Рік тому в цьому запевняв громадськість заступник Миколаївського міського голови Євген Шевченко. Самим знаковим, я вважаю, це запрет фондов, які раніше були. У нас раніше був в школі фонд школи, фонд класу, учительський фонд і так далі, і так далі. Основними людьми, які собирают деньги в школах или детских садах, это должны быть родители. Только от них должна исходить инициатива на какие-либо нужды собирать деньги. Те ж саме говорить і Ганна Деркач, що фінансування дошкільних навчальних закладів покращилось, що тільки батьки мають право збирати та вирішувати, що саме необхідно їх дітям. Але попри відміни та заборони, керівництво дитячих садків продовжує збирати з батьків. Пані Ганні, мамі двох синочків-дошкільнят, вже є з чим порівнювати. До березня поточного року її діти відвідували дитячий садок номер 65. І за час навчання дітей жінка сумлінно платила так звані благодійні внески. Я сама воспринимала так норму, потому что я не знала, что бывает по-другому. То есть мы сдавали в фонд каждой группы, повторю, два ребенка, мы сдавали в фонд садика, и плюс у нас дополнительно на родительском собрании возникали вопросы по поводу окон, дверей, входной двери. Это ну, то, что я сейчас помню из таких крупномасштабных. Телевизор и последний это был бойлер, который они случайно вспомнили, что он им оказывается нужен, потому что до этого у них как-то там по-другому ушла вода. Останньою краплею стала ситуація з GPS-годинником, який Ганна надягла сину задля додаткової безпеки. Вихователька зняла годинника та заборонила дітям носити їх в групі. А свої дії пояснила просто – не можна. Я обратилась в управління образування з просьбою в письменній формі, базуючись на закон України, обоснувати мені дії завідуючої, собственно, воспитателя, які не змогли нічого сказати по цьому поводу. У своєму прагненні отримати не відписку, а конкретну відповідь, жінка звернулася до обласного управління освіти та в прокуратуру, яка підтвердила, що дії Гани були правомірними. На даний час сини жінки відвідують дитячий садок номер 128 «Сонечко». С августа месяца я нахожусь в новом саду. Ни разу ничего я никому не сдавала. То есть эта схема, она работает. Если нормальный сад, если нормальный коллектив, эта схема есть, она работает. И мои дети точно так же посещают утренники, кушают, спят, едят. Я плачу только официально через кассу за питание, то есть как, собственно, предписано нашим законодательством. Все. Тобто все ж таки є в Миколаєві дитячі садки, де люди працюють відкрито та чесно. З дошкільних навчальних закладів, що ми відвідали, є й такі, в яких працюють хоч і не на всі 100% законні, але наближені до ідеалу батьківські благодійні фонди. Це, наприклад, 118-й дитячий садок, що у мікрорайоні Ліски, та номер 139 у Корабельному районі. Дитячі садки дійсно причудові і ззовні, і зсередини. Все після ремонту, є класи логопедів та психологів. Групи оснащені всім необхідним. Спортивні зали – різноманітним спортивним інвентарем. Завідувачки із задоволенням демонструють останні здобутки – капітальні ремонти харчоблоків. Причому гроші на них виділило управління, а не з батьків збирали. Дитячий садочок розвивається, покращується. Завдяки управлінню освіти в дитячому садочку зроблено ремонт харчоблоку, ремонт даху, ремонт двору. Тут також є батьківські благодійні в лапках фонди з фіксованими сумами щомісячних внесків. Але збирають та розпоряджаються ними не медсестри, вихователі чи завідуючі, а виключно самі батьки. Все просто йдуть благодійні внески саме в фонд, в благодійний фонд. Це ті, які ми використовуємо і на групи, і на дитячий садок, на коридори, на кабінети, на все. Воно все має йти через фонд. А фіксована якась сума? Фіксована. Ми просили фіксована на взагалі групи. Це було у нас 60 гривень, але це ж по бажанню. Ну, в основному нас розуміють. Та більшість продовжує працювати за старою схемою, як приклад, 66-й дитячий садок. Тут батьки зробили вже все, що можна. От 3 роки тільки почали нам давати щось, а то все батьки. Це треба так,
сказати мамі чи папі, дайте, будь ласка, і на що? І вони собирають самі, потім вони самі приходять або наймають. Я тут самі робили. Ремонти не можна робити з благодійних внесків, тому що садки, школи – це є заклади муніципальні. Ну, ми просто не маємо права за законом за свої кошти робити там ремонти. Тобто свої сили ми маємо спрямовувати просто на те, щоб добитися законних прав, а не, для, не на те, щоб принести гроші і зробити це, ну вибачте, ну це не наш власний, не наше власне житло, не наша власна будівля. Як я можу обирати, які там шпалери будуть, або там краска, або якісь там будівельні матеріали. У старшій групі та ж історія. Всі вікна, які вікна у нас є, от це, все поставлено, все батьки. Оце вони приходять, оце вони зробили в кінці прошлого року. Mm-hmm. Ви в цьому дитячому садочку це батьки поставили вікна? Так. Але в процесі розмови виявилося, що 5 чи 6 вікон поставив один з депутатів Миколаївської міської ради. Тобто все ж таки допомагають садку. І не треба все покладати на плечі батьків. Та видно, тут така практика не прижилась. Родители, просто смирившись с этим порядком, сами добровольно, 80% родителей добровольно соглашаются платить столько, сколько и с них спрашивают. То есть, если, к примеру, в школе там, или в детском саду просят сдавать каждый месяц ежемесячно 50 там, или 100 гривен на нужды детского сада, на нужды там, группы и тому подобное, они просто все практически соглашаются. Тож чому така практика ще й досі існує? Невже фінансування дошкільних навчальних закладів настільки погане, що доводиться просити гроші на все у батьків? Насправді, за останні 3 роки, і про це кажуть всі завідувачі дитячих садків, фінансування значно збільшилось. А отримали ще ми миючі засоби, бумагу, дуже багато бумаги, А4. Блоків ми взяли, миючі засоби, пральний порошок, от, дитяча постіль, десь 54, дитячі втиральники, теж 45, рушнички. Іначе чудово, нарешті згадали про дітей. Але дивина, управління освіти кошти виділяє, а з батьків продовжують збирати на те ж саме. Збирають постійно і на все. Починають там канцтовари, серветки, туалетний папір, там іграшки, посуд, постільна білизна, там шафи для дітей зробити. Причому такі маніпуляції існують. Там група переповнена, вашу дитину ми візьмемо, але ви маєте купити ліжко, матрас, шафу для своєї дитини, там набор посуду, ну і все таке інше. Ситуація не надто приємна, і схема працює вже не перший десяток років. Громадські активісти називають лише 2 основні аспекти, що допоможуть запобігти розкраданню грошей з благодійних фондів та загалом потроху побороти корупцію у дошкільних навчальних закладах. Я би посоветовал родителям требовать от директоров, от начальников детских садов, в первую очередь, не сколько никуда и сколько потрачено, а сколько собрано. Потому что вот эту сумму очень часто замалчивают, либо пишут недостающую сумму. Сумма, допустим, 50 тысяч, а они показывают 20 или 25. То бишь, вот это вот главное. А то, что они тратят, это и так само собой разумеется, что родители обязаны знать, куда идут их деньги. Они спонсоры, спонсоры этого благотворительного фонда. Они на это имеют право. Нужно не бояться, нужно задать вопрос, получить ответ и обосновать. Я прекрасно понимаю, что если для меня определенная сумма, возможно, минимальна, а для кого-то она неподъемная. И простите, заставлять человека платить, потому что так надо, это сложно. Эту систему, по сути, могут проработать только родители, которые не будут пытаться найти какие-то ходы-выходы, послать 843 поздравления воспитателю с днем рождения в надежде, что воспитатель будет любить ребенка. Любите дома, а воспитатель пусть занимается воспитательным процессом. Тож тільки вам вирішувати, чи й надалі платити щомісяця сотні-сотні гривень за начебто хороше ставлення до вашої дитини, чи почати нарешті боротьбу із корупцією із самих себе. Це програма «Ракурс». Бережіть себе та найдорожче в житті – своїх дітей.